Урочисту церемонію нагородження продовжує народний артист України Володимир Засухін. Його власна пісня на вірші Юрія Рибчинського «Арі-Ведерчі». На сцені народний артист України Володимир Засухін. Добрий вечір, шановні друзі. З наступаючим святом вас. Voilà. Il mio volo già annunciato, voilà, mi sto pietrificato, voilà, carissima signora, non sono sicuro che ci rivedremo ancora, voilà, tra poco volo via, volà, dov'è amore mio, mon cher ami, mon ange Marie, запрошується поет Юрій Рибчинський. Переклад віршів пана Юрія зробив сам Володимир Засухін. Володимир Засухін нагороджується двома дипломами як композитор і співак.